Який зв'язок із Господом при такому покритті? Малюй хрести на потрібних тобі домах. За ними прийшли військові і запалили міста. Почали різати безбожників та мирян. І ось тоді Йона написав пояснювального листа. Зібрав речі і рушив за отраду. Іспанений, думав він, на перевалах лежать сніг. А з пляжів діти ловлять золотих медуз. Там є робота, і поночі не душать гріхи. Там вітер ховається в складках рибальських блуз. А тут, між цих асирійців, страшніше щодень. І немає куди сховатися від вогню. І що їм, асирійцям, до моїх откровень? Смішно думати, ніби я все це сприйняв. Підвантажиться разом з усіма до гумового човна. І море не має берега, і не має дна. Платить перевізник, знімає облучку з руки. Розраховує на 3 дні питну воду та цигарки. Але серед моря їх зупиняє патруль. І Йоні дірявлять легеню, найгострішу юску. І він іде на дно, якого немає. І доки йде, йому простягає руку Господь, який весь цей час був невідомо де. Я викину тебе на берег, як випльовує на жив найбільша з риб. Я вдихну в тебе життя, як вдихаю звук у сурму. Поверну тобі голос, якщо ти зовсім охрип. Ти маєш жити там, де ти маєш жити. І не питай чому. Якщо ви всі прорветесь і уникнете влади, якщо загубитесь у чужих містах, ви все одно не зможете бути щасливими там, де вас ніхто не чекав. Вигнання завжди обертається тишею на вустах. Я розумію, що ти не хочеш жити між бід і пожеж. Розумію, що тобі заважає кожна з моїх загорож. Можна втекти від мене, але від себе ти ж не втечеш. Та від мене, якщо відверто, не втечеш також. Тоді Йона сушить речі і приходить назад. Провітрює дім, бачить, як розрісся яблуневий сад. Яблука падають і лежать у траві. Ніби риби, яких викинуло на берег, ще не померли, але вже не живі. Якщо їх не збирати щоденно, вони обов'язково помруть. І роса проступатиме на їхній шкірі, як руту. Господь себе сам боронить та охороняє. А ось за деревами слід доглядати. Щодня.